Сьогодні відбулось пленарне засідання 28-ї позачергової сесії обласної ради 7-го скликання. Виносилось лише одне питання. Не обійшлося без штурханини. На порядку денному було одне питання – про звернення до президента України, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, народних депутатів України від Полтавської області щодо запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення. Його ініціатором виступив депутат обласної ради Володимир Куцовол. Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький розповів журналістам про суть звернення. В цьому проєкті, наскільки я читав його попередньо, там немає таких різких фраз з приводу повного мораторію, там є пропозиції, перехідні періоди і ті речі, які б, мабуть, слугували депутатам Верховної Ради від Полтавщини для того, щоб вони робили свої правки до законопроекту. Там є обмеження для юридичних осіб, там є обмеження для фізичних осіб, там є обмеження по терміну, там є повна заборона купівлі землі для іноземців. Ну, тобто все те, що зараз звучить в українському політикумі, воно десь перекликається і звернення депутатів обласної ради. Ну, у нас така слабенька комунікація із над депутатами від Полтавщини Верховної Ради. Я можу тільки зважати по їх голосуванню в перше читання. Більше іншої інформації в мене немає. Подібні звернення не нові. Колеги з інших обласних рад також звертаються до центральної влади, але їх вимоги більш радикальні. Львівська область, точно Львівська область, там не готові сказати далі, але в них більш такі радикальні позиції, взагалі заборонити продаж землі. Наші депутати пропонують певні обмеження, певний перехідний період, ну, щоб це таки був більш цивілізований шлях. Всі ми розуміємо, що ринок землі повинен стартувати, що продаж повинен бути, але буде там держава, буде там земельний банк, будуть там інші чинники, це якраз потрібно визначати вже. Але після того, як пролунав гімн, до президії підійшла депутат Ірина Степаненко. Вона висловила голові обласної ради зауваження щодо системи Рада і порушення регламенту. Деякі депутати намагалися зірвати засідання, також пояснюючи це тим, що порушується регламент, оскільки депутати повідомлення отримали лише вчора ввечері. А згідно регламенту їх повинні були запросити не пізніше, ніж за день. Також депутати не хотіли чути звіт голови обласної ради. Я сам рішаю. Ви бачите, до чого ви додали? Ви бачите, до чого ви додали зараз? Ми справді, ми покажемо сферу. До чого ви додали? Я не знаю, що ви додали. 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 До чого ви додали? У зв'язку з цим на рингу сесійної зали ледь не почалася бійка. Врешті все обійшлося лише невеличкою штовханиною та образами. Після перерви засідання продовжилося. Більшістю голосів депутати проголосували за звернення. Після сесії голова й депутати провели брифінг для журналістів. Радості в цьому, звісно, мало. Прогнозована позиція Ірини Степаненко
нагадаю, хто така Ірина Степаненко, кривава арка, в свій час відбулося не без неї. Дуже прикро, що, я так розумію, голова обласної державної адміністрації зараз в діалозі саме з нею. Дуже хочу помилятися, якщо це не так, я навіть вибачусь перед ним особисто. Сьогоднішня позиція цих групи депутатів є абсолютно деструктивною, як ви побачили, нічого таких страшних питань в порядку денному не було. Відповідно до регламенту і закону, за день до сесії голова обласної ради оголошує позачергову сесію. За день. Що ми зробили? Були підписані відповідні розпорядження. Колеги ссилаються на те, що вони отримали на свої поштові скриньки це увечері повідомлення. Ми ж не можемо, так би мовити, контролювати, о котрій годині хтось з депутатів отримує повідомлення на поштовій скриньці. Ми просто констатуємо факт підписання розпорядження, він був чинним, відповідним чином висвітлений на сайті і так далі. Тому всі звинувачення, вони такі складаються до одного. Мені здається, це було навмисно старання заблокувати сесію. Дякую колегам депутатам, дякую Холоду Євгенію Миколаївичу, який зорієнтувався чітко і провів вже другу частину сесії головуючим. Тобто депутатський корпус зараз як ніколи єдиний. Жалко, що не було достатньої частини депутатів. Я думаю, у нас 65, таке потужна більшість, яка не дасть образити нікого із колег, в тому числі будемо гуртуватися. Але ми готові до діалогу, до компромісів із обласною адміністрацією. Ми їх не вважаємо ворогами, у нас немає ворогів, у нас є конструктив задля Полтавщини. Тому рука, як вона була протягнута, так вона і залишається. Рука дружби. Ми сьогодні, ви бачили, під яким тиском все відбувалося, навіть просто внесення порядку денного, винесення питання і голосування в цілому. Наша фракція підтримує мораторій. Ми за те, щоб не було продажу землі, поки не наведуться порядок в цій галузі, тому що по кадастру, по оренді земель, по державній власності земель, по відношенню до селян дуже багато питань. До речі, дивно було, коли деякі фермери сьогодні виступали якби за те, щоб можна було купляти землю на тих умовах, які прийняті в першому читанні Верховною Радою. Дуже незрозуміле питання. Коли я їжджу по районам області, коли ми спілкуємося, у нас дуже багато депутатів Соціал-демократичної партії, фермери в районних радах, вони виступають категорично проти. Вони самі працюють на землі, вони розуміють, що в них не буде ресурсу її купити. Друге, ми ж розуміємо, схема розробляється під когось одного-двох. Да, оці обмеження в 210 тисяч гектарів на одну людину. Ну ви уявіть, скільки це коштів треба. Ми категорично виступаємо проти. Я особисто прихильник продажу землі. Але не зараз і не в такий спосіб. Я, спілкуючись з фермерами, вони говорять, ми не готувалися до ринку. У нас немає зараз запасу тих коштів, які б ми могли використати для купівлі земель. Ми взяли кредити, а долар зараз упав. Тобто проблематика і криза якраз у фермерстві, у дрібних фермерів спонукала в тому, що вони нас переконують не робити цього, провести мораторій певний. Саме звернення обласної ради, воно складається з двох частин. Перша частина, що ми просимо призупинити любі дії до наведення порядку у земельній сфері, але знаємо і про те, що цей закон все рівно буде виноситися. Тому ми напрацювали ті правки, основні правки до нього, які, скажімо так, хотіли б, щоб депутати Верховної Ради від Полтавщини використали її в своїй роботі. Тобто внесли, проголосували, і якщо ці правки не будуть прийняті, щоб вони не голосували за цей закон в цілому.